Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Четверо людей травмувалось – наслідки ранкової ракетної атаки на Хмельниччину. Уламок влучив у будинок. 84-річна жінка в шоковому стані. Комфорт для ВПО. На Хмельниччині переробляють помешкання за схемами американського архітектора. Місцева жителька Марина прибирає скло від вибитих вікон під'їзду. Їх пошкодило вибуховою хвилею під час ракетної атаки росіян на Хмельниччину сьогодні вранці. У нас то затряслося всі вікна, але з під'їзду вилетіло, що воно тут більше такі вікна. По пластикові вони більш затримались. В тих під'їздах то вилетіло повністю геть. Троє людей звернулися про допомогу до Красилівської багатопрофільної лікарні, розповідає її медичний директор Юрій Бачинський. Травми пов'язані з оскольчатими пораненнями шкірних покривів склом. І один потерпілий – це опалення голосовної частини голови. Займаємося в подальшому обстеженням, рентгенами, комп'ютерною томографією. Місцева жителька Валентина перебуває в лікарні, каже, із сином дивом вціліли. Вогонь, все летить, стекло, все. Що ж я ще можу пам'ятати? Вижили, не знаю, яким чудом. Ну, стеклом порізано і нога побита. Зверху впало на голову потолок медики. Ну, що сутки потримують та й пустять. Може, дух там голова закрутить. У Красилівській громаді пошкоджено кілька десятків приватних будинків і автомобілів. Про це телефоном розповіла міська голова Ніла Островська. Зараз працюють комісії, ми все описуємо, ми збираємо дані і якнайшвидше, щоб будівельні матеріали були отримані. Вибиті вікна у під'їздах комунальники спочатку закриють плівкою, каже Ніла Островська, а потім склитимуть. В квартирах, на щастя, немає таких пошкоджень, є тільки під'їзди. Є декілька приватних будівель, де без вікон залишились будівлі. Є міжнародні фонди, які одразу з самого ранку вже пропонували свою допомогу. Як розповів перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін, троє людей травмовані. Чоловік 1992 року народження та жінка 1971 року народження, їх стан середньої важкості, надається медична допомога. А також жінка 1939 року народження перебувала у шоковому стані, доправлена до закладу охорони здоров'я. За словами Сергія Тюріна, внаслідок російської атаки на Хмельниччину 15 лютого є пошкодження об'єктів інфраструктури та житлових. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина. Дах цієї сільської хати згорів. В неї влучив уламок ворожої ракети, від чого й зайнялося, розповідає сусід Василь. 60 минут 20 чи пів сьомого десь так. Темно ще було. Гриб тут, мені видно, гриб такий взрив тут був. Мені зразу показали, що в нас захватив, наша хата горить. Сусід Микола каже, його дочка одразу викликала пожежних, як тільки побачили, що хата бабусі Олександра горить. Я бачив на свої очі, як воно летіло. Я якраз гнів виносив, дивився, летить щось таке і взрив. Я став, думаю, що ж ти, куди ж це воно полетіло? Виходжу на город, вже бачу, горить щось. Це така заграва була, що аж шифер стріляє, ну капець був. У цей час у хаті перебувала 84-річна мешканка Олександра. Як каже її сусід Олег Мазурков, який першим прибіг рятувати жінку, вона перебувала у шоковому стані і не хотіла залишати свою оселю. Олег Мазурков, завідувач філії одного з навчальних закладів громади, розповідає, витяг бабусю через вікно. Врятована, поранень немає, рятувальник порізав руку. Мені донька подзвонила, що горить хата, що біжи б його маму виволікай. Та я таким чином прибіг. Та й розбили вікно, що вона жива, та й вже полізлась рятувати. Задимлено там було, полум'я горіло далі там. От, але так дивно, що вона не встигла задихнутися. За його словами, бабуся перебувала в стані афекту і не тямила, що робить. Хотіла померти там хай. Да. Я її ще казав, від кроваті віддирав, бо щеплялася. Старенька в стані афекту, уламок біля неї там пролетів півметра лежить. То
цей людина вже не контролюєш. Селищний голова Олександр Ткач каже, жінку забрала невідкладна допомога. Фізичні ушкодження не отримала, сильно злякалася. Завдяки героїчному вчинку нашого місцевого жителя, який її витяг з палаючого будинку, залишилась жива, швидка забирала, поїхала на Хмельницький з дочкою разом. Зараз стан середньої важкості, життю нічого не загрожує. За його словами, дах, горище і частина житлової площі будинку знищені вогнем, тож громада надасть її власниці допомогу. Громада обов'язково надасть допомогу, тому що у нас відповідні програми розроблені, буде надана допомога в відновленні покриття житлового будинку. Зараз вже в цьому плані працюємо, складені вже дефектні акти, відповідно, вже замовлені матеріали. І найближчим часом, я думаю, на протязі 2-3 днів все буде, наслідки цієї збройної агресії будуть ліквідовані. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Американський архітектор Майкл Бем у селі Жванець Кам'янець-Подільського району оглядає житло, яке спроєктував для багатодітної родини з Херсона. У матері трьох дітей питає, чи зручно господарювати на кухні, якої раніше, розповів, тут не було. Це була одна кімната, тому довелося встановити міжкімнатну стіну. Там, де зараз ванна, була грубка. Її демонтували. Встановили двері на кухні та в ванній кімнаті, проклали труби. Майкл Бем – волонтер благодійної організації Ukraine Relief Effort, яка допомагає українцям. Архітектор працює над покращенням умов життя вимушених переселенців. Ремонт, розповів, роблять підрядники, фінансують донорські організації. Майкл Бем каже, працював над 8 приміщеннями в Тернопільській області. У Хмельницькій це перший будинок, який переробили за його схемою. Тетяна тут оселилася вагітною з двома дітьми. На такий ремонт, каже, не розраховувала. Мене спитали, що мені потрібно. Я сказала, що мені потрібні пральна машина і холодильник, тому що народиться дитина. І потрібно, щоб на перший час щось було. Зараз у Жванецькій тергромаді, розповіла її голова Тетяна Криворучко, живуть близько 400 вимушених переселенців. У 9 будинках, які їм надали місцеві, працюватиме американський архітектор. В будинках не було води, була неякісна електрика, не було каналізації. От навіть в цьому випадку, що з Жванецьким оцим будинком, там не було. Перші, що його вразили, як вони приїхали на огляд дивитися, що там не було кухні. Другий будинок, з яким працюватиме Майкл Бем, розташований у селі Сокіл. Тут, розповів архітектор, також планує зробити ванну кімнату та кухню. Для цього в першу чергу треба підвести воду до будинку. У селі, зі слів старости Сокільського старостинського округу, є центральний водопровід, тож така можливість буде. Тут в нас підведені комунікації, є вода, є світло, є документація на цей житловий будинок. У цьому будинку мешкають дві Олени. Подруги розповідають, вимушено переїхали з Краматорська в березні 2022 року. Показують, де зараз беруть воду. Вода? Чому пункт? Архітектор оглядає приміщення, де буде ванна кімната і кухня. Ми зробили заміри у будинку і розрахували, як краще тут все встановити. Власне, щоб було зручно в користуванні, а також комфортно для проведення робіт, щоб оптимізувати витрати. Власник будинку Анатолій Тамайчук каже, вітає такі зміни. Це не для мене. Я тут не проживаю, а для дівчат, щоб зробили, хай буде, щоб було все добре для них. Американський архітектор Майкл Бем цього року хоче продовжити працювати в Україні, каже, роботи вистачає. Ярослав Антошевський, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.